Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події п'ятниці. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Картка замість жетонів. У метро Дніпра запустили актуальну в умовах коронавірусної пандемії послугу – безконтактну оплату. Зручно і без зайвого клопоту. В Україні працює онлайн-сервіс «Автоматичне призначення пенсії». День міста з карантинним присмаком. 244-й день народження Дніпро святкуватиме масштабно, але з дотриманням протиепідемічних правил. Хранителі історії. Будівлі Дніпра таять у собі вікові таємниці. Іноді містичні, а іноді й кумедні. Який він Дніпро? Оповити легендами. І тепер про це та інше більш детально. Картка замість жетонів. У метро Дніпра запустили актуальну в умовах коронавірусної пандемії послугу – безконтактну оплату. Тепер розрахуватися за проїзд у підземці можна банківською карткою, смартфоном або іншим пристроєм – чіпом PayPass. Детальніше про нововведення у наступному сюжеті. Платити за проїзд легше та швидше. У дніпровському метрополітені нововведення. Тепер не обов'язково купувати жетон. Достатньо просто доторкнутися банківською карткою до турнікету. І платіж здійснений. Студент Єгор ділиться, такий розрахунок сучасний та зручний. Ну, у вас з'явилася нова річ, що можна оплатити безконтактно. Тим більше в наше час, коли коронавірус, це дуже удобно. Вот. Ну і плюсом. Безпечно. Для оплати проїзду власнику картки потрібно почекати кілька секунд, поки на турнікеті з'явиться зелене світло. За цей час автоматично зніметься сума, яка дорівнює вартості проїзду. Для того, щоб платіж пройшов успішно, картка має бути з чіпом PayPass. Її не обов'язково носити з собою. Вона може бути підв'язана до смартфону або смарт-годинника. Видим, що це достатньо популярний спосіб серед людей більш молодого віку, які користуються смартфонами. Але зараз ми помітили статистику, що кількість людей более возрастной категории тоже начинают этим пользоваться. Поэтому, естественно, мы готовы оказать всю нашу помощь, любую нашу помощь, применить всю нашу компетенцию для того, чтобы обеспечить возможность горожанам платить безконтактно, платить удобно за любые виды транспорта и перемещения. Оплатити проїзд безконтактно вже можна на станціях Вокзальна і Покровська. Вони покривають 93% пасажиропотоку дніпровської підземки. На впровадження такого сервісу витратили майже півтора року. В режимі непосредственно ограничений карантинних норм, ограничений прикосновення определенних і ограничений контактів між людьми, між предметами. Це достатньо актуально. Чоловік має собственну личну карточку, не соприкасається з деньгами, не соприкасається впоследствии з жетоном і напрямую має можливість попасти внутрь метрополітену. Дніпровський метрополітен – другий в Україні після столиці, де з'явилася можливість безконтактної оплати проїзду безпосередньо на турнікеті. Найближчим часом усі 6 станцій підземки будуть обладнані такими пристроями. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Ще одна зручність тепер для пенсіонерів. В Україні працює онлайн-сервіс «Автоматичне призначення пенсії». У Пенсійному фонді України, кажуть, прагнули максимально спростити і пришвидшити процес. Все, що потрібно – зареєструватися в електронному кабінеті на порталі ПФО, заповнити заяву і додати скан документів. Зробити це може будь-яка застрахована особа і будь-коли. Навіть за 10 років до ймовірного виходу на заслужений відпочинок. Коли ж прийде час, пенсію призначити. Значить, автоматично. До пенсійного фонду потрібно буде завітати хіба що один раз, якщо людина забажає паперове пенсійне посвідчення. Інна Олександрівна вже 5 років на заслуженому відпочинку. Вийшла на пенсію не за віком, а за вислугою. 22 роки жінка відслужила у правоохоронних органах. 6 з них присвятила роботі слідчого. Розповідає, коли оформлювала пенсію, довелося не один тиждень побігати, збираючи численні папірці. І це при тому, що їй не знадобилося підтверджувати довідками стаж з різних місць роботи. Вона розпочала і завершила трудову діяльність в органах правопорядку.
Собирались куча бумажек, начиная со справки о составе семьи, которую бегали в ЖЭКе, брали. Потом паспорта, идентификационные коды всех совершеннолетних членов семьи, справка, ну так как я военный, я получаю доплаты на ребенка, то есть мне нужно было справку со школы, собеза справку о том, что я не состою на учете собезе и там не получаю выплаты. Потом підтвердження трудового стажу. В Пенсійному фонді України переконують, незабаром українці виходитимуть на пенсію без зайвої біганини та нервів. Для цього розробили онлайн-сервіс. Пенсія призначатиметься автоматично при досягненні людиною пенсійного віку на основі наявних у фонді даних. Новація працює вже з 1 липня. Процедура дуже проста. Людина, яка ще не є пенсіонером, реєструється на сайті ПФУ, заповнює заяву на автоматичне призначення пенсії та додає скан копії документів. Це відомості про особу, її дата народження, місце проживання, тобто все те, що визначає, дає можливість її ідентифікувати. Частина інформації підтягується із реєстру застрахованих осіб. Та сама інформація про стаж, інформація про заробітну плату. Крім того, людина може прикріпити і подати абсолютно всі документи, які вважає за необхідне подати. В тому числі ті документи, які визначатимуть з її точки зору, її право, можливо, на більші виплати. Чи то, наприклад, людина відноситься до учасників бойових дій, чи то людина має орден, чи то людина має почесне звання, там, заслужений. Також у заяві треба зазначити, у який спосіб людині краще отримувати пенсію – поштою чи на картку, та яке хоче пенсійне посвідчення – електронне або паперове. Щоб новація якнайшвидше запрацювала наповну, пенсійні відділення по всій країні зараз активно працюють над відцифруванням трудових книжок. У Дніпропетровському управлінні ПФУ кажуть, для пришвидшення процесу сформували список людей, які найближчим часом мають вийти на пенсію. І направили роботодавцям понад 3 тисячі звернень, щоб ті почали роботу з переведення паперових трудових книжок працівників в електронний формат. 629 страхувальників надали більше практично до 3 тисяч сканкопій трудових книжок. У нас вже більше 6 тисяч звернень щодо цифрування трудових книжок. І це є головною складовою для автоматичного призначення пенсії. Загалом в Україні за 2,5 місяці роботи нового сервісу анкети заяви на автоматичне призначення пенсії вже подали понад 7 тисяч українців. На Дніпропетровщині новацією скористалося майже 500 людей. Альона Вєтрова, Олександр Вернигуров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». А продовжує випуск коронавірусна статистика. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 82 нові випадки COVID-19. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше захворілих у Кривому Розі – 35 інфікованих. Крім того, на COVID захворіли жителі Дніпра, Новомосковська, Жовтих Вод, а також Апостолівського, Дніпровського, Криворізького, П'ятихатського та Широківського районів. А в Україні встановлено новий антирекорд – вперше понад 3 тисячі захворілих за добу. Незважаючи на всеукраїнську тенденцію посилення карантинних обмежень, Дніпропетровська область увійшла до сімки регіонів із задовільними показниками захворюваності. Про це повідомляє прес-служба МОЗ. Згідно з оприлюдненими даними, у регіоні немає великої загрози переходу до червоної зони. Захворюваність за останні пару тижнів в області 29 на 100 тисяч населення. Нові рівні епідемічної небезпеки поширення COVID-19 в Україні затвердили на позачерговому засіданні Держкомісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Новий розподіл почне діяти з 14 вересня. Червоний рівень епідемічної небезпеки поширення COVID-19 в Закарпатській області міста Чоп, в Івано-Франківській області місто Івано-Франківськ, Коломия, Калуш та у Косівському, Тисмінецькому районах. Львівська область, Перемишлянський та Пустомитівські райони. Одеська область, в містах Біляївка, Ізмаїл та у Болградському районі. Рівненська область, місто Дубна. Тернопільська область, місто Тернопіль, Бережани, Чортків. У Дніпрі презентували мобільний додаток для людей з порушеннями зору – «Дніпро GPS Inclusive». Він дозволяє користувачу орієнтуватися в місті, знаходити необхідні зупинки громадського та приміського транспорту, отримувати інформацію про транспортні засоби, час їхнього прибуття на маршрут. А ще він зручний у використанні, має голосовий супровід. Такий додаток протягом 3 тижнів тестуватимуть в обласній організації «Українське товариство сліпих». Людина повинна
запустити додаток. Тоді система буде визначати його GPS-координати. Коли визначені, то людина вибирає свій напрямок, йому зазначається, скільки метрів до зупинки. Потім включається Google Maps і можливо перейти з слуховим супроводженням, дістатися до зупинки. Понад півсотні брендованих аксесуарів для роботи соцпрацівників прибули сьогодні до Дніпровського міського ТР-центру соціального обслуговування. 350 рюкзаків та 200 сумок. На них соцпрацівники чекали понад місяць. Зручні аксесуари у сірому кольорі. У ТР-центрі, зазначають, сумки та рюкзаки розішлють по всім районам міста протягом кількох днів. 550 сумок. Мы ждали с большим нетерпением, потому что это очень облегчит жизнь сейчас и работу соцработникам, потому что очень часто им приходилось носить достаточно тяжелые пакеты в руках. Многие соцработники передвигаются на велосипедах, потому что частный сектор, есть такие районы труднодоступные, где нет транспорта. Рюкзаки, конечно, им очень помогут в работе. Мы очень ожидали рюкзаки для социальных работников. Это у меня был пробный вариант. Я неделю с ним ходила к своим подопечным. Мне он очень удобный, очень понравился. У него здесь есть спереди отделение для своих личных вещей. Много, значит, тут есть отделений. Когда его откроешь, два замочка у него есть. Здесь есть отделение для документов. Внутрі дуже вмістительний рюкзак. Нагороди, овації та вітання. Спортсменів Кам'янського привітали із Днем фізкультури і спорту. Церемонія нагородження проходила у дворі Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки. Побували на ній журналісти відкритого. День фізкультурника – просто небо. У Кам'янському нагородили понад півсотні футболістів, плавців, борців і танцюристів. 17-річний Владислав понад 10 років тому обрав тхе-кван-до. Каже, спочатку визначитись було важко, але тренер допоміг. Тепер збирає нагороди по всьому світу. Зупинятися не планує. За 10 років я становився 7 разів чемпіоном України, один раз бронзу брав на Європі і став чемпіоном Європи. Не обійшли увагою заслужених тренерів. Пан Андрій вже понад 20 років виховує чемпіонів світу з плавання. На цьогорічній церемонії отримав відзнаку за плідну працю, розвиток спортивної галузі та досягнення високих результатів. Эту награду у меня уже неоднократно, меня и в Днепре награждали, и то же самое в Каменском награждали, только раньше это называлось Днепродзержинск. Ну вот такой вот как бы орден, это впервые, конечно, в моей спортивной и тренерской карьере, где вот такую награду приятно получить и где-то быть, наверное, значимым. Спортивні навчальні заклади отримали кубки за перші місця у цьогорічній спартакіаді. До привітань приєдналося і управління молоді та спорту міськради. Ми всі відмічаємо і торжественно поздравляємо заслуженими побідами наших спортсменів, завершуючи досягнення наших тренерів, ну, всіх людей, які приложили зусилля к воспитанию молодежи і дітей, любви к спорту. І побідам, уже несмотря на тяжелий год 20-й, все равно ми стараємося держати себе в тонусі, ми виступаємо, ми соревнуємося, і я думаю, що спортсмени побідять коронавірус. Наразі у Кам'янському 6 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, дитяча-юнацька футбольна школа «Надія», Центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» та Центр фізкультури і спорту інвалідів «Інваспорт». Працюють 45 федерацій з різних видів спорту. У них займаються понад 10 тисяч вихованців. Вікторія Вахрошина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». «Твоя кров – рятівна» – таку традиційну акцію провели рятувальники Дніпропетровщини. Приурочили її до Дня рятувальника. Більшість надзвичайників – донори вже давно. Цього разу кров здавали на станціях переливання у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі та Нікополі. При потребі її можуть використати співробітники служби або мешканці регіону. Рятівники не тільки рятують життя в надзвичайних ситуаціях та пожежах, а й в таких лікарнях здачі крові. Я вже вирішив здавати кров другий раз і буду здавати і надалі.
Полум'я, задимлення та постраждалі. У Дніпрі надзвичайники та персонал підприємства «Потоки» провели тактико-спеціальні навчання. Вчилися гасити пожежу на об'єктах з масовим перебуванням людей. Оцінювали обстановку, приймали рішення, відпрацьовували тактику. Серед основних завдань – правильно діяти в умовах загоряння у виробничому приміщенні та надавати допомогу постраждалим. До навчань було залучено 3 одиниці техніки та близько 15 чоловік особового складу. Мета навчання була досягнута, всі цілі поставлені, виконані, оцінка задана. У 2020-му на Дніпропетровщині сталося 130 лісових пожеж. Більше через людську недбалість. Вогонь пошкодив майже 70 гектарів території. Про це повідомили в управлінні цивільного захисту облдержадміністрації. Найбільше лісових пожеж трапилося у Петриківському, Павлоградському, Новомосковському, Марганецькому та Дніпропетровському лісгоспах. За порушення правил пожежної безпеки у лісах передбачені штрафи від 1530 гривень до майже 5000. Якщо це призвело до пожежі, штраф понад 15 тисяч гривень. День міста з карантинним присмаком. 244-й день народження Дніпро святкуватиме масштабно, але з дотриманням протиепідемічних правил, говорять у міськраді. Кожен знайде цікавинки до душі, фестивалі, ярмарки, конкурси та виставки, багато спортивних заходів. Зокрема, 12 вересня на набережній пройде чемпіонат стронгменів, водна регата та авіашоу. Трюки в небі та майстер-клас з фігур вищого пілотажу демонструватимуть 8 маленьких літаків. Відбудеться у Дніпрі і фестиваль здоров'я у сквері Прибережний. Там планують встановити рекорд України – найдовший шпагат. Чимало заходів і в неділю, 13 вересня. Аніматори, фото і лаунж-зони. Біля цирку працюватиме недільний ярмарок, а в Севастопольському парку любителі історії прогуляються по розкопках Лазаревської церкви. Хранителі історії. Ці споруди таять у собі вікові таємниці. Іноді містичні, а іноді й кумедні. До 244-го дня народження Дніпра на відкритому серія сюжетів про місто. Про Дніпро оповите легендами. Далі Дар'я Пшенична. Масонські секрети та музей безбожництва. Спасо-Преображенський храм – одна з будівель імперських часів, яка пережила революцію, війну, радянську епоху і збереглася до нашого часу. Цей собор овіяний легендами ще з проєкту. За задумом, храм мав бути майже вшестеро більшим за той, який зараз. Та мав би перевершити пишністю відомі будівлі світу. До сьогодні ходять міфи, що святиня має безліч підземних ходів, а в підземеллі вночі збиралися масони та приносили в жертву людей. Орієнтиром для масонів було око у променистій дельті, яка сяяла з фронтону собору. Пам'ять людей дуже коротка. Вже в 19 столітті люди забули, що ще за князя Потьомкіна в 18 столітті тут намагалися прокласти водогін. Оце був він. І вони вже точно не згадують, що під собором знаходилася підземна церква. Дуже давня така християнська традиція. І око, куди ж без ока? Люди забувають про те, що це також християнський символ, що 7 століття він з'явився. Готель «Асторія» називали фешенебельною спорудою Катеринослава. Його історія не така містична та не менш цікава. 19 століття стало для готелю вершиною військової кар'єри Нестора Махно. Він захопив місто і проголосив його вільною столицею держави. За легендою, Нестор Іванович зупинився в «Асторії» на 6 тижнів, перетворивши її на урядову резиденцію. Чому вони його полюбляли? А то все було, знаєте, електричне освітлення, парове отоплення, своя вода, телеграф, телефон, можна було замовити особистого поштаря, автопаркінг був перед готелем. Але, скажімо, для батька Махна автопаркінг не працював. Він полюбляв їздити на коні, і от місцева легенда каже, що прив'язати коняку було ніде біля свого штабу. Йому, бідному, доводилося на другий поверх на коняці заїжджати, прив'язувати біля свого кабінету його і йти працювати. На проспекті Яворницького, 64, незвичний двоповерховий особняк, відомий як будинок Кінзова. Це один з найстаріших будинків міста, побудований на початку 19 століття. Його стіни пам'ятають державних і громадських діячів, письменників та поетів. Один з них – Олександр Пушкін.
За легендою, поет запам'ятався своєю чотирнацькою витівкою на дворянсько-офіцерському балу, куди був запрошений. У той час модними вважалися лосини. Їх вдягали за допомогою мильного розчину та безпідньої білизни. Пушкіна ця дивна мода вабила. Тому без зайвих роздумів юний поет з'явився на бал у лосинах. Отакий весь красивий Пушкін. В цих от лосінах приходить на вечір, де зібралися дворяни, зібралися їх дружини, доньки, і приходить цей молодий, дерзкий, як казати, поет Пушкін в анатомічно правильних штанях. Коли його побачили, ну всі трошки були в шоці, його спочатку офіцери так обступили, щоб його не побачили дівчата, і коли вони вже зрозуміли, що дехто там червоніє, вони спочатку їх вивели до садочку, а потім і Пушкіна запросили піти. Ще одна легенда пов'язана з площею, де нині сквер героїв. У 1826 році тут спорудили тюремний замок. Пізніше поряд збудували ще й будинок арештантських рот. Ходять легенди, що саме в цій в'язниці відбував тюремний срок Нестор Махно. І згодом підірвав місце, де його позбавили волі. Цей підрив, він запам'ятався нашим місцевим жителям, бо вони пам'ятають, як він біля комерційного вчилища, яке зараз наша облрада, вишукував своїх бійців на конях, дехто каже, що навіть оркестр невеличкий зібрав, і під музику все було підірвано, підпалено і знищено. Легенди покликані зберегти і передати майбутнім поколінням історичні знання. Хоча події у легенді нерідко гіперболізовані, у народній свідомості вона все ж сприймається як достовірна оповідка. Дар'я Пшенична, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Продовжуємо наш марафон до Дня міста. Невідомий Дніпро. Острог на місці театру опери та балету, Чортова яма під гуртожитком Дніпровської політехніки та німецька стайня у Палаці культури металургів. Ще 200 років тому центр Дніпра був окраїною. Які ще таємниці приховує місто, дізнавалася Марія Трибушенко. Проспект Дмитра Єворницького, де зараз знаходиться театр опери та балету, 200 років тому краще було оминати. Наприкінці 18 століття там розташовувалася в'язниця, де перебували злочинці та політв'язні. Але прославив цей острог Пушкін. За легендою, на написання поеми «Брати-розбійники» він надихнувся під час свого перебування в Катеринославі. Із цієї тюрми, яка знаходилась непосередньо на місці нинішнього театру опери і балету, збіжали два брата. Вони збіжали в кандалах і, тим не менше, змогли переплити ріку Дніпр, яка знаходиться неподалеку. І на основі цього, як говорить полулегендарна історія, опять же, нам, було створено його произведення «Брати-розбійники». Острог проіснував майже півстоліття. Його було знесено через аварійний стан, а в 70-х роках минулого століття на цьому місці звели театр опери та балету. Інше таємниче місце – на перетині проспектів Гагаріна та Яворницького, де гуртожиток Дніпровської політехніки. Незадовго до смерті князь Потьомкін вирив там яму глибиною 25 метрів. За однією з легенд, там мав бути басейн для знаті. Особливо небезпечною яма ставала вночі. Туди потрапляли люди та вози. Яму, які понад 100 років гинули люди, у народі прозвали «чортовою». Пустоти на цьому місці до сих пор залишились. От, в принципі, ми бачимо то общежиття, яке едва не обрушилось. Це результат точно поки не встановлено, але я вважаю, в тому числі, цих пустот. А це будівля, яка відома дніпрянам як Палац культури металургів. За 90 років існування він змінив безліч назв. Та найбільш відомий дніпрянам як будинок культури Ілліча. Зведений він на місці, де на початку 20-го століття відбувалися мітинги робітничого класу. Загинули понад 20 людей. А під час Другої світової війни в театральній залі німці облаштували стайню. Сюди ходили, в общем-то, робочі, які непосередньо трудились на підприємствах, які окружають дворець труда. В совєтське время це здання було достатньо популярним. Стоїть також відмітити, що це один із лучших пам'ятників конструктивізму в Україні, який ми маємо на сьогодні. В 50-х, 60-х, 70-х годах тут виступали зірки совєтської естради. Будівля Палацу Ілліча має архітектурну родзинку. Зі знімків супутника видно, що спорода нагадує серп і молот – головні символи Радянського Союзу. Проте з початку 2000-х будівля була занедбаною та практично не використовувалася. На даний момент палац – пам'ятник культури.
фактически было закрыто в конце 90-х годов, и за ним никто не следил, и особого доступа, даже если хотели чиновники чем-то помочь, они не имели. Уже в 2017 году здание выкупила фирма частная за 7 с лишним миллионов гривен, которая обещала ничего не менять ні внутрі, ні снаружи. У Дніпрі кожен куток дихає історією, до неї тільки треба доторкнутися. Марія Требушенко, Ярослав Прокоф'єв, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ще одна історична візитівка Дніпра – канатна дорога. Майже 40 років вона була однією з найпривабливіших локацій для мешканців та туристів міста. Мальовничі види на Дніпро з висоти пташиного польоту та найкоротший шлях до пляжу. Та вже понад 10 років підвісний шлях не працює. Що сталося із легендарною пам'яткою Дніпра, дізнавалася Олександра Філь. 717 метрів канатної дороги над Дніпром. Вона була призначена для швидкого проїзду містян з парка Шевченка до Монастирського острова. Її відкрили в 1968 році. Того ж дня нею скористалися 3000 дніпрян. Тож підвісна дорога стала не лише інфраструктурним, а й туристичним об'єктом. Часто містяни та молоді люди любили пригати з цих кабінок у воду, але це, в принципі, заборонялося. От потім іноді бували, траплялись такі випадки, що ламались якісь деталі або зупинялася канатна дорога, і містяни могли, пасажири кабінок могли на кілька годин навіть застряти в цих кабінках, повиснувши над Дніпром. Архітектор Едуард Чубаров проєктував верхню станцію канатної дороги. Саме його задумка – зробити стрілу для відвідувачів, які в очікуванні своєї черги зможуть подивитись на панораму Дніпра. Розповідає, розробляли проєкт поспіхом. Якщо б, наприклад, привлекли архітектора в самому початку, може бути, покрасивее немножко были опоры там или там, может, даже дизайн кабинок чуть-чуть удалось бы там. Но это все уже было готово. Вот. А вот когда кинулись, что вокзала нет, тогда вспомнили про архитектора. В последние минуты делали очень срочно, поэтому, чтобы успеть за сроком пуска. Канатна дорога функціонувала майже півстоліття, та в 2007 році її запустили востаннє. Олександр мріє, аби канатну дорогу відновили. Розповідає, працює поряд, тому раніше їздив нею декілька разів на місяць. Саме такі моменти, коли було, робота грузила і було на душі тяжело, я брав білет, садився на канатну дорогу, їхав по ній, просто віддихав. Туди і обратно. І було саме веселі дні і спогади з цієї дороги. Поки про реставрацію канатної дороги тільки мрії, креативні містяни вирішили створити віртуальний тур маршрутом канатної дороги. Відвідати його можна у музеї машини часу. Є у людей ностальгія, вони хотіли б проїхатися, як в молодості. А є ті люди, які не дополучили це удовольствие, їх діти, яким вони не можуть об'яснити, як це їхати в підвісної канатної дороги. Тому ми з Артемом вирішили зняти фільм віртуальний, который позволит віртуально совершити це путешествие. Одна з тих, хто не встиг отримати задоволення від поїздки канатною дорогою – дніпрянка Світлана. Оскільки в реальності втілити подорож не вдалося, вирішила пролетіти над Дніпром віртуально. По відчуттям, що я політала на воздушному шарі. І ви знаєте, було б прекрасно, якщо б у нас дійсно була така кабінка. Я б перша, мабуть, хто прокатився з вітерком на ній. Зразу розслабляєшся, отримуєш удовольствие, дивишся на город з іншої сторони. А вся суета, вона залишається где-то там, ти паришся. Как птица, и такие супер ощущения. Ідею віртуального туру втілювала команда з 30 людей. Зйомки тривали 3 дні. Глядач спочатку летить маршрутом канатної дороги, а потім подорожує набережною Дніпра. Здесь вставляється обычный мобильный телефон. В ньому запускається фільм в форматі стереопари, і вже пользователь надіває, як йому удобно, садиться в кабінку. Включается вентилятор для дополнительного эффекта ветра, как будто он летит. Ну і ми немножко будемо її потрясувати. Перевірити дивовинахід вирішили й ми. Заодно й поринули в дитинство. Ви можете крутитися в будь-яку сторону, розглядати, а я немножко потрясую ще. Їде кабінка? Їде. Вже їде, да? Олександра Філь, Денис Крикос, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».
Свій день народження Дніпро святкує завтра, 12 вересня. Зранку і до ночі у місті буде чимало заходів. Журналісти відкритого працюватимуть для вас в режимі нон-стоп, аби ви не пропустили жодної цікавинки. Дивіться випуски новин Open News, починаючи з 13:15. А більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим, нехай щастить!